Згадати події трирічної давності. Зараз планують столиці. На Майдані Незалежності вже збираються люди. Там зараз наша Олена Близнякова. Від неї дізнаємося подробиці. Олена, розкажіть, скільки людей прийшло? Хто організує акцію пам'яті? Акція запланована на 19 годину. Зараз ще людей немає. Вони збираються маленькими групками, але всі йдуть кудись грітися. Організатором акції виступають добровольчі рух ОУН. Саме вони закликали людей сьогодні прийти до стели на Майдан Незалежності, бо 3 роки тому саме звідси майданівці рушили до урядового кварталу, протестуючи проти диктаторських законів, прийнятих 16 січня. Сьогодні хочуть відтворити ці події, також зібратися на народне віче біля стели, потім пройти на вулицю Грушевського до місця пам'яті Михайла Жизневського, який також був членом добровольчого руху ОУН. Власне, таким чином віддати шану тим подіям. Наразі це все. Дякую, колега. Олена Близнякова з Майдану Незалежності. Там збираються люди, щоб вшанувати Вогнехрещу, загострення протистоянь під час Революції Гідності. Більше про це в наступному випуску о 21-й годині.